А вони не приїхали. Вони не приїхали? Ні. Вам телефонували, щось казали поліцейські? Ні, не телефонували, вони потікали, бо я сиджу прямо в відділі поліції, вони не телефонували і просто втікли. Сказали, що ми в районі, все. Прийміть ще одну заяву, все, печатайте, диктую. Не треба так. Заява такого змісту. Прошу призначити службове розслідування по факту нереагування про повідомлення про адмінправопорушення відносно відповідального, який призначений на цю дату, коротше. Ні, це місто Березівка. Березівка. Так. Це Чаповський район, правильно? Ні, це Березівський район, бивший. Єбать, єбать. Ой, господи, прости. Дивіться, вулицю я не знаю. Це відділ поліції. Він в Березівці один. Я сильно надіюсь, що група реагування СРПП знайде відділ поліції в Березівці. Бо він один. Да, це прямо оце в відділі поліції. Тут, дивіться, сюди відповідальний від керівництва. Сюди присяга працівників поліції, гімн поліції Одещини. Все на місці. Все на місці, як би. Кромі реагування. Будьте любезні. Ремонт ще такий зроблений на декілька мільйонів. Все зробили, щоб аби тільки працювали. Слухайте, ваше прізвище, будь ласка. Ларченко Юрій Віталійович. Шістнадцять нуль чотири, 1975. Да. Чи цифри знаю? Так. А по якої причині вони не приїхали? А я не знаю. Тож то дивіться, для того ж я прошу, щоб відбулося це службове розслідування. Під час службового розслідування були встановлені обставини, чого вони не приїхали. І особа, яка буде проводити дисциплінарне розслідування, розібралася і винесла рішення. Ви розумієте, чи ні? Юрій Віталійович, де ви мешкаєте? В Березівці? Так, да, я мешкаю в Березівці. А що це міняє, як би? Вулиця яка? Любая 8. В прямому. Ні, так ви сказали. Дивіться, ви спитали, я вам сказав. Розмова записується? Звісно, записується. Все, будьте любезні. Щось я вам неправильно сказав, притягнете мене до відповідальності. Ваша задача записувати, а не перевіряти. Ви що, слідчий чи що? Ні. Ну все, дійствуйте. Згідно інструкції службової. Що ви вздихаєте? Так ви що, коронавірус чи що? Я подякував, так мені треба, щоб було реагування. Я ще ж прошу, щоб про результати службового розслідування мене повідомили письмово за вказаною адресою. Ви ж цього ще не записали. Ви кудись там поспішаєте? Ну дивіться, я можу положити трубку, набрати через 102 на іншого оператора, якщо ви там ну, зайняті. Може мультики якісь дивитесь, може тік-ток у вас димить. Я не чую, ви мене перебиваєте, я ж розказую, а ви не слухаєте. Ви слухайте, що я ще раз прошу, що про результати перевірки, прошу повідомити мене письмово за адресою 086-00, місто Васильків, вулиця Зелена, 3, квартира 2, телефон 073-091-3689, кінець зв'язі 450, будьте любезні.
блядь, ну флешка нахуй вже заповнена. Та в нього флешка вже, блядь, заповнена. Да, дивлюсь. Ви слухаєте мене, так? Слухай. І я теж слухаю. Слухайте, будь ласка, дивіться. Якщо ви будете голосніше говорити, буду вас ще краще слухати. Тому що я вже старий і не дочуваю. Тобто є ще одна просьба, говоріть голосніше. Якщо у вас не виходить, я знову наберу на 120, скажу, що ви не виконуєте мою просьбу, не говорите голосніше. Я думаю, що вас попросять все-таки голосніше говорити. Давайте не будемо напрягати лінію 102, якби, там куча задач у них буде сьогодні по Березовці. Говоріть просто голосніше і все буде у вас в порядку. Зрозуміло. Дивіться, Юрій Віталійович, я відповідальний керівництво. Всі скарги, які надходять на нас відносно працівників поліції, я на них реагую. Я хочу відреагувати на цю скаргу, відібрати від вас письмове пояснення по суті вашого телефонного повідомлення на лінію 102. Все. Також, я ж вам говорю, відносно по статті 63 Конституції України ви можете відмовитись від дачі показів. Пояснення. Пропоную вам. Погоджуєтесь, не погоджуєтесь, це ваше право. Об'ясняю ще раз. Я зробив виклик на лінію 102, де зафіксував адміністративне правопорушення ваш співробітником вашого РВП. Всі пояснення буду давати на місці вчинення адміністративного правопорушення під час розгляду справи про адмінправопорушення. З вашої розмови я зрозумів, що мені ви не будете надавати пояснення як відповідальному від керівництва. Ви глупості зрозуміли. Я буду вам надавати пояснення на місці розгляду справи про адмінправопорушення. На даний час будете чи ні? От на даний якщо час, на даний час приїде група по виклику 102, я буду на даний час давати. Поки вона не приїде, давати не буду. Зрозуміло. Бо тому що мої пояснення – це є матеріали адміністративної справи. Ви по адміністративній справі 0,x10. А знайомитися з матеріалами справи має право виключно особа, яка притягується до адмінвідповідальності, потерпілий, ну в даному випадку немає потерпілих, і все. Тобто ви, якби по адмінсправі, я ж говорю, 0,x10. Бо тому я не маю права вас знайомити з матеріалами адміністративного правопорушення. Я понятно об'ясняю? Відповідальний. Дивіться, Кодекс України не передбачає такої виключення, що якщо є капітан, і він відповідальний, а якщо навіть ще відповідальний в квадраті, то йому можна повідомити, ознайомити з матеріалами адміністративної справи. Немає такого виключення. Я понятно об'ясняю? Так. Я вам тепер об'ясняю, що є дисциплінарна відповідальність, якщо ви не знали, і в рамках... В смислі, ти мене що? Хочеш опустити? Я не знаю, що таке дисциплінарна відповідальність, а ти не знаєш, що таке. Я вам ще раз пояснюю, що в рамках мені є адміністративна, є дисциплінарна відповідальність. Якщо є неправомірні дії відносно співробітників поліції, людину можна опитати. Я вас не опитую відносно адміністративного правопорушення, я вас хочу опитати відносно неправомірних дій. Подальшому, щоб проводити. Я вам розкажу таку штуку. Давайте підемо по накаженні. Спочатку розгляд справи про адмінправопорушення, винесення рішення, потім розпочинається службове розслідування. Я ж його ще не почав. Ви ж не призначені. Ні, не призначені. Ну, от бачите, то ви по дисциплінарному правопорушенню хто? Я сказав подальшому. От в подальшому, коли вас призначать, можливо. Покажу. Давайте зробимо розгляд справи про адмінправопорушення, винесення рішення, потім на основі цього рішення ініціюється службове розслідування, і тоді вже в рамках розслідування можете мене ще раз опитати. Зрозуміло. Все. А поки що ви не по КУПАПу ніхто, не по дисциплінарці ніхто. Я так що вам, будьте любезні, ідіть там відповідальний і займайтесь відповідальною, будьте любезні роботи. Я на добовому чергуванні. Все. Я цілодобово. Молодець. Дякую. На третій етаж і наблюдаєш за всею Березовкою, щоб була відповідальність, зашкалювала просто. Щоб горіла відповідальність маяком. Судя по тому, що я вам розказав по законодавству, то ви такий відповідальний, як я балерін, наприклад. Зрозуміло. Ну це ваша думка. Ну це суб'єктивно, будьте любезні. Ну що ти зробиш? Ці думки, знаєш,
Нікуди не діть. Що там буде СРПП чи ні? Так, мужчина, поїхали, знайдемо машину, яка припаркована з порушенням ПДР, і поїхали. 102 на сутки.